Служба безпеки України спільно із прокуратурою Автономної Республіки Крим викрила антиукраїнську мережу, що готувала провокації на замовлення Росії. За інформацією правоохоронців, керував мережею Артем Бузіла. Фінансування здійснювалося оточенням колишнього міністра МВС Віталія Захарченка. Правоохоронці у рамках відкритого кримінального провадження провели 28 санкціонованих обшуків у фігурантів справи в різних регіонах України. Під час них виявлено беззаперечні докази причетності учасників мережі до вчинення протиправних дій в інтересах спецслужб Російської Федерації. Генеральний прокурор України Юрій Луценко на своїй сторінці у Фейсбуці розповів подробиці обшуків. За його словами, службовці здобули прямі докази причетності людей до співпраці з антиукраїнськими центрами в Росії та на окупованих територіях. В Херсонській області виявлена переписка з антиукраїнським центром із завданням організувати рішення місцевим радам про імпічмент президента за винагороду в 25 тисяч доларів. Також Юрій Луценко привів і інші приклади. В Харківській області службовці вилучили патрони, гранати, 50 тисяч доларів та картки Росбанку. Тим часом у Львівській області ситуація не краща. У зловмисників знайшли гранати та набої різного калібру. На часі відкриті кримінальні провадження за статтями посягання на територіальну цілісність України, державна зрада та створення злочинної організації.